V souvislosti s válkou na Ukrajině jsme svědky často zajímavých příběhů. S jedním z nich bych vás ráda seznámila. Ruský umělec a aktivista Anton Litvin je spoluzakladatel pražského protiválečného výboru Ruska, který třeba loni v březnu zorganizoval pochod Prahou proti válce a Putinovi. Účastnilo se ho asi 3000 Rusů žijících v České republice. Vedle nejrůznějších protestů a happeningů, ale tahle organizace sdružující demokraticky smýšlející Rusy otevřela také školu pro válečné uprchlíky z Ukrajiny. Vyučování probíhá mimo jiné v budově Jedličkova ústavu v Praze, kam dvakrát týdně docházejí děti na doučování z nejrůznějších předmětů, jako je třeba český jazyk, matematika, fyzika nebo mnohými obávaná chemie. Od začátku války této příležitosti využilo hned několik stovek dětí různého věku. Pojďme se společně podívat na video, které připravil náš kolega Martin Hammer, ve kterém promluví ruský umělec a aktivista Anton Litvin, Alina Milovanová, učitelka chemie a válečná uprchlice, ale i sedmiletý žák první třídy a válečný uprchlík David. Ми як русові, як обчані землі, обчані штата, які мають окупацію, а війну проти України, так то знамена, мусимо допомагати своїми пенізи, своїм часом, своїм животом. А про діти, так там були 50 дітей о пубертації, кожен день. Студавались ми 6 крат за тиждень. А мені ще про них обід, а вечір же. Минуле літо було дуже важний період про них, то з ними і працювали ми вечі. На початку там учителі були русові, а кілька мої чеські камараді, які учили їх чешці. Але від заржі минулого року таки змінили ми від всіхні концепти, да, русові скончили, а так уж мами українці, яким платимо за лекції. Я сам приїхала з Криму, з Севастополу саме, прожила там цілий свій живіт. Але в 2014 року, коли ж прийшли русско, а окупували Крим, не могла від'їхати з Криму, тому мала немоцну тхіння, а яка потребувала допомоги. І тут мам праці як асистентка педагога в першій житті і моць прикваплена, як чехи, мої колеги, підтримують, а завжди допомагають звладнути ту нову скушеність. А тоді в школі культурної молоді я мам свою облюблену хімію, а мам жаку з України, які приїхали, а потребують моєї допомоги. Я приїхав з мамою, бабичкою, а дідечком з Дніпра. Táta, on tam zůstal a my telefonujeme. Uvidím se v červenci, jedu v Odesu. Od minulého září oni už začínají studovat v české škole, tak to znamená, nepotřebujeme pro nich tam něco tam češtinu už, jasně, oni lepší budou studovat v české škole, angličtinu taky. І там, хто хоче малувати, може малувати в домі молодіжі, або там, хто в дівадло, може в школі їти до дівадло. Там грати на гітарі, такі в умілецьку школу. То був перший крок про інтеграцію, але не можемо покрочувати цілий живот, там, цілий там, 5 літа, там, да, так далі. І то був наш напад на початок про інтеграцію, про добру інтеграцію. Але вказали їм цесту, а далі уж кожен мусить їти сам.